Михайло Семенович в автомодельному спорті вже 46 років. Чоловік є майстром спорту міжнародного класу та своїм найбільшим досягненням вважає перемоги вихованців. Головне – навчити дітей мислити, запевняє спортсмен. Далі справа за малим – зробити авто, яке повністю відповідає вимогам змагань. І вперед за призовими балами. Змагання складається з трьох етапів. Це перше – техогляд, де тобі за кожну виконану тобою деталь або форму самого автомобіля дають бали. По-друге, ти показуєш швидкість, яка може бути трошки менше, ніж у другого, але по сумі балів ти займаєш краще місце. І ця сума, і естетичне виконання, як вона виконана в естетиці. Одразу дві роботи на змагання зробив 14-річний Вадим. Ось це, до прикладу, аеромобіль «Ластівка». Сама рама вирізується з фанери. Тут от два колеса і тут два, кордова планка, мотор і винт. Вона працює на електриці, дається їй 12 вольт до такосйомника. Потім мотор дає цей силу і винт крутиться і дає повітря. А ще гоночний автомобіль марки «Крайслер». Корпус купляється в магазині, розбирається, туди ставиться мотор. Більш підсилена рама робиться, шестерні отут, мотор крутить шестерні і тому вона їздить. На виготовлення однієї такої моделі, розповів хлопець, в середньому йде близько 300 гривень. Якщо поставити міцніший мотор, витрати зростуть в рази. З однієї деталі автомобіль не створиш. Кожен автомобіль складається мінімум з 25 деталей. І кожну деталь треба підігнати, випробувати, зробити проби, пробні заїзди, балансировки, і щоб цей автомобіль стійко стояв. Уже кілька років поспіль перше командне місце на обласних змаганнях посідають моделісти зі Славути. Серед тих, хто приносив збірній золото – 10-річний Віталій. Цього разу хлопець зробив авто, яке може розігнатися до 40 кілометрів за годину. Тут зроблено два мотори, на яких працюють колеса. Оці колеса. Ця деталь потрібна, щоб на тому крузі, на тій трасі, там даються там контакти, даються, і тут затягується болтик, і щоб вона потім іде розгон, і вона починає розганятися. До участі в цьогорічних змаганнях приймалися роботи чотирьох класів – аеромобіль, об'ємна модель-копія, контурна модель-копія та вдосконалена модель-іграшки.